корупційний, іноді повільний, іноді примхливий, жвавий, а іноді ломкий та жорстокий. У творчій людині цих потоків безліч. І, як правило, усі вони існують одночасно. У нашій школі кожна дитина, кожна людина – це стрімкий потік життя. Це особистий темпо ритм та характер. Від Лєнто Дольче до Віва Конфуоко. Потік – мінливий світ ілюзій. Перемога духа творчості над усім тягнучим, зладенним та матеріальним. Це ціла філософія. Щасливого розвитку дитини. Народжуються нові і нові відкриття. Для когось сьогодні це вивчений пасаж, для когось досконале виконане портебра або перший вдалий ескіз. Кожен день вчителі вкладають у дитячі серця часточку своєї душі, дарують схвалюючий погляд та ведуть до нових вершин майстерності. А скільки ще буде відкрито талантів? Скільки буде перемог? Мабуть, тому по закінченню учні повертаються до школи. Іноді
батьками, іноді викладачами, а іноді і просто запрошеними гостями. І це створює атмосферу веселого настрою та надає добрий приклад підростаючому поколінню. Thank you.
А зараз на цю сцену ми запрошуємо начальника управління культури і мистецтв Запорізької міської ради, заслуженого працівника культури України Черниш Ірину Володимирівну. Директора Запорозького колегіуму «Мала гуманітарна академія» Овдієнко Людмило Кронидівну. Та директора Запорізької дитячої школи мистецтв номер 3 Сулаєва Андрія Олексійовича. Шанувальників мистецтва. Звичайно, сьогодні маленький ювілей у нашої школи. І мені дуже приємно, що вірне рішення ми прийняли в управлінні культури і мистецтв, коли подарували ось таку можливість виступити на найголовнішій сцені нашого міста. Ви сьогодні всі відчули, що своє мистецтво дарують рідному місту діти. І вони щасливі від того, що роблять на цій сцені. Це дуже добре. Я хочу подякувати всім батькам, тому що без вашої допомоги, звичайно, не відбувся б такий концерт. Я хочу подякувати всім викладачам, тому що ви крок за кроком йшли до цієї цілі. І я хочу подякувати дітям, які в залі, які на сцені, бо вони з таким задоволенням виходили на цю сцену і дарували своє мистецтво рідному місту, що просто диву даєшся, які ж вони гарні. А це спільна робота. І хочу дуже подякувати нашим керівникам Андрію Олексійовичу, вам і хочу і Оксані Володимирівні за те, що в школі вірним курсом, крок за кроком, йдуть і роблять вони свою справу. Я знаю, що, може, цей концерт особливий тільки тому, що перше на цю сцену вийшла школа мистецтв номер 3. І тепер я думаю, що це буде щорічно, не тільки на ювілеї. І тому ми будемо з кожним роком ставати ще кращими, більш класичними. Якими ще ви хочете, Андрій Олексійович? Чому такі? Успішними. Добре. Тому хай щастить наші школи мистецтва. Дорогі друзі, сердечно приветствует вас сегодня педагогический коллектив Запорожского коллегиума «Мала гуманитарная академия». Поздравляет с юбилеем! С юбилеем поздравляем самых близких нам друзей. Ведь сегодня отмечаем наш совместный юбилей. Четверть века крепкой дружбы нас связала навсегда у прекрасного на службе ДМШ и МДА. В Хортицком микрорайоне знает вас и стар, и мал, кто на концертах детской филармонии хоть единожды побывал. Любовь, уважение, признание заслужены честным трудом. О прекрасном вы помните прежде, о личных удобствах потом. Удивить вас речами непросто, потому мы хотим пожелать, как к луне, нет, как солнцу и звездам вам на ниве искусства блистать. На всех конкурсах международных получать каждый раз по гран-при. Если званий, то только народных. Если премий, то сразу по три. Каждый класс еще по роялю и свой малый концертный зал, пару классов еще танцевальных, ну и денег большой самосвал. Голова, чтоб о них не болела, чтоб могли вы свободно творить, чтоб детей на все конкурсы смело вы смогли без преград вывозить. Мы гордимся своими друзьями и хотим откровенно сказать, столетний юбилей мы встретим с вами, дифирамбы споем опять. Мы единый коллектив, нас связывает общее творчество, общие дети и большая дружба.
И сегодня у наших самых близких друзей праздник, день рождения. Мы долго думали, чем порадовать вас в этот день. И мы дарим вам часы, чтобы вы всегда шагали в ногу со временем. Посмотрите, какие замечательные часы. Вы школа творчества, в которой каждый день яркий и неповторимый. И, как известно, время скоротечно, и яркие моменты жизни быстро стираются буднями. И чтобы вы могли запечатлеть яркие моменты вашей творческой жизни, мы дарим вам фотоальбом, и первыми в нем будут фотографии этого замечательного праздника. С юбилеем вас! Мне осталось только обратиться.